Добрий день, шановні учні! Сьогодні урок біології 6 класу проведу для вас я, вчителька української гімназії номер 1 Кокар Наталя Васильівна. І тема сьогоднішнього уроку в нас буде «Вищі спорові рослини». Отож, давайте перейдемо до його вивчення. Вищі спорові рослини. Що ж вони включають в себе? Отже, вищі спорові рослини, до їхнього складу входять такі відділи, як відділ мохоподібні, плауноподібні, хвощіподібні та папоротиподібні. Почнемо ми з вами з того, що всі вищі спорові рослини, у них є життєвий цикл. І в життєвому циклі у них є домінування певного покоління. Перш за все, у них в життєвому циклі є гаметофіт, це є статеве покоління, а ми з вами знаємо, що статеве покоління розмножується за допомогою статевих клітин. І ці статеві клітини називаються гамети. Відповідно, і назву нашого життєвого циклу є гаметофіт. Друге, це в нас є спорофіт. Спорофіт – це є нестатеве покоління. І, відповідно, розмножуються вони за допомогою спор. У мохоподібних, а наука, яка вивчає мохи, називається бріологія. Власне, в мохоподібних в життєвому циклі буде домінувати гаметофіт над спорофітом. Мохоподібні – це відділ вищих спорових безсудинних рослин, в життєвому циклі якого домінує гаметофіт. Чому, власне, безсудинних рослин? Тому що у них дуже погано розвинуті такі тканини, як механічна тканина, і такі тканини, як провідна. Відповідно, мохоподібні, вони поділяються на дві такі групи – сланеві і листкостеблові. У сланевих тіло гаметофіту, воно сплющене, як можна побачити, і воно галузиться дихотомічно. Що це означає? Дихотомічно воно розгалужується на верхівці на два, немов вилочка, ось така. І у нас є ще листкостеблові. Тіло листкостеблових, воно складається із справжніх листків і справжнього стебла. Справа в тому, що до сланевих мохів, а їхнє тіло називається слань або талон, до них відносяться антоцерус, маршанція, а до листкостеблових відноситься зозулин льон та сфагнум. Давайте з вами зараз розглянемо життєвий цикл вищих спорових рослин, а власне мохоподібних на прикладі зозуленого льону. Ми з вами вже знаємо, що їхнє тіло називається слань або талон і кріпиться воно за допомогою ризоїдів. Справа в тому, що ризоїди за своєю анатомічною будовою, вони дуже схожі до кореневих волосків, якими вони кріпляться до субстрату. Гаметофіт у них є дводомний. Що це означає? Це означає, що одні особини несуть органи чоловічої статі, а інші – жіночої. Тобто на верхівці одного гаметофіту, чоловічого гаметофіту, у нас будуть чоловічі статеві органи, які називаються антеридії, і в них будуть формуватися сперматозоїди, а в інших жіночого гаметофіту на верхівці, в пазухах листочків, будуть формуватися архегонії, в яких будуть дозрівати яйцеклітини. Для того, щоб відбувся життєвий цикл, так, їм потрібно обов'язково вода, краплинна вода. Дощ, краплинка води, коли потрапляє на чоловічий гаметофіт, а він містить сперматозоїди, відповідно, потрапляє до жіночого гаметофіту і запліднює яйцеклітину. В результаті такого запліднення утворюється зигота, тому що коли сперматозоїд, а це є гамета, зливається із другою гаметою з яйцеклітиною, формується зигота, яка завжди є диплоїдна. Зиготи тільки виключно на жіночому гаметофіті буде утворюватися спорофіт. Спорофіт, він складається із стопи, довгої ніжки і кулястої коробочки. Ця коробочка, в цій коробочці дозрівають спори. Але для того, щоб спори сформувалися, їм потрібно поживні речовини. Оскільки спорофіт, він є
є коричневий, не зелений, відповідно, він не може фотосинтезувати. Для того, щоб утворилися поживні речовини, він паразитує на гаметофіті і бере з нього поживні речовини. Коли сформувалися спори, коробочка відкривається щілиною і, відповідно, спори висипаються в ґрунт. Спори проростають ось в таку ниточку. Ця ниточка зелена, вона називається протонема, або вона називається ще заросток. Це майбутній гаметофіт. Власне, на ньому утворюються маленькі ризоїди, якими він буде кріпитися до субстрату, і на ньому утворюються, можна бачити, такі малесенькі бруночки. З цих бруночок будуть утворюватися нові гаметофіти. Власне, цикл завершується і знову повторюється, тому у нас, бачите, він є замкнутий. Тобто, гаметофіт нам дає спорофіт, а спорофіт нам знову дає гаметофіт. Власне, можна побачити, як відрізнити в житті і в природі у зозуленого льону. Він так гарно називається, бо схожий на таку зозульку, яка стоїть на одній нозі. Так? Справа в тому, що гаметофіти, чоловічі і жіночі гаметофіти в природі дуже гарно відрізняються. Тому що жоден чоловічий гаметофіт не буде мати на своїй поверхні так, спорофіт. Сфагнум або білий мох – це ще один представників із відділу мохоподібних. Справа в тому, що сфагнум, на відміну від зозуленого льону, він не кріпиться своїми ризоїдами, тобто вони дуже швидко відмирають, і відповідно сфагнум, на відміну від зозуленого льону, є однодомний. Що це означає однодомний? Це означає те, що на його верхівці, в пазухах його листочків, будуть утворюватися і антероїдії, тобто ми вже знаємо з вами, це є чоловічі статеві органи, і архегонії, жіночі статеві органи. Вони будуть утворюватися ось тут, на верхівках наших гаметофітів. Також для їхнього запліднення потрібна клароплинна вода, і знову ж таки в результаті запліднення утворюються на верхівках спорофіти. Їх можна побачити. Ось вони такі дрібненькі, маленькі, і теж утворюються в них спори. Справа в тому, що сфагнум, він має властивість накопичувати в своїх таломах воду. Як це відбувається? Справа в тому, що листочки, вони складаються із клітин двох типів. Одні клітини – це є мертві клітини, ось ви їх гарно видно. Так, це мертві клітини, вони порожні, і саме вони накопичують атмосферну воду всередині цих клітин. А інші клітини, ось вони, зелені, містять хлоропласти, і, власне, вони фотосинтезують. Справа в тому, з-за такої властивості сфагнові мохи на певних територіях вони утворюють ось такі сфагнові болота. В результаті чого такі сфагнові болота і сфагнум колись використовувався в медицині, і люди самі не знали, вони прикладали до ран таку м'яку, немов вата, сфагнум, і він заліковував рани. А насправді лікування цих ран відбувалося за рахунок того, що наші мухи, власне сфагнум, мають антибактеріальні властивості, і все, що потрапляє в такі болота, воно там консервується, не розкладається, тому що бактерії, ми знаємо, вони призводять до гниття і брудіння. І таким чином вони очищають нашу планету від мертвих організмів, розкладаючи їх. А оскільки щось може потрапивши у це сфагнове болото, воно там консервується і не розкладається, тому що вони мають дуже гарну антибактеріальну дію. Крім того, використовують як торфовище, тобто добувають торф. Ось тут гарно видно на верхівці цього сфагнуму, дуже гарно видно спорофіти. Дуже цікаві є дивовижні мохи, в нас в Карпатах навіть є, які світяться. Що це означає? Цей мох такий дивовижний, він називається схистостега пір'їста.
Цей мох має такі клітини лінзоподібні, які вловлюють найменші промені світла. Вони є в печерах, там, де є світло дуже розсіяне. І, відповідно, вони заломлюють світло і відбивають його таким красивим, приємним зеленим відтінком. Відповідно, є різні легенди стосовно цього моху. Також є фенікс, мох, який росте у воді, і в акваріумах його використовують для декорування. Значення мохів. Мохи оселяються першими там, де немає рослин. Також вони можуть спричинити до заболочування ґрунтів, що ми з вами бачили на прикладі сфагнуму. Так, але при цьому вони запобігають ерозії ґрунтів. Окрім того, його використовують як антимікробні властивості мають в медицині, використовують для будівництва, а також в сільському господарстві у вигляді торфу. Давайте перейдемо з вами до вивчення наступного відділу. Наступний відділ – це є папоротиподібні. Справа в тому, що папоротиподібні, на відміну від мохоподібних, в їхньому життєвому циклі домінує спорофіт над гаметофітом. Тому перейдемо з вами до вивчення і до будови самого спорофіта папороті. Отже, спорофіт папороті, він має кореневище. Кореневище знаходиться в ґрунті і воно має велику кількість додаткових коренів. Над ґрунтом піднімаються великі пересті листки, і вони мають свою назву. Називаються вони ваї. Маленькі листочки, вони ось так куметно, гарно, немов мушляравлика, закручені. А в міру свого росту вони розкручуються. На нижній стороні листочків знаходяться ось такі коричневі бугорочки. Ці коричневі бугорочки називаються соруси. Ось їх можна побачити у розрізі. В цих сорусах є спорангії, в яких дозрівають спори. Коли спори дозріли, соруси відкриваються і, відповідно, оскільки вони знаходяться на нижній поверхні листочка, вони осипаються в ґрунт і проростають. Як це відбувається? Бачите, є тут у нас спорангії, відкриваються ці спорангії, спори висипаються, і в нас вони, ці спори, проростають у заросток або протонему зеленого кольору. Але вона дуже красива у вигляді пластинки серця. Бачите, серцеподібна така пластиночка. Вона дуже дрібна. Насправді її в природі майже неможливо побачити, тому що її розміри від 1 до 2,5 міліметрів. Кріпиться вона так само ризоїдами. Власне, це є гаметофіт. Гаметофіт є однодомний, тому на цій зеленій пластиночці знаходяться і антиридії, і архегонії. Антиридії – це є чоловічі, в них утворюються сперматозоїди, а архегонії – це є жіночі, і в них утворюються яйцеклітини. І знову ж таки, для папоротиподібних потрібна краплинна вода, тобто потрібно, щоб пройшов дощ. Коли проходить дощ, на поверхні утворюється плівка води. І в цю плівку води виходять сперматозоїди, адже вони рухливі, вони мають хвостик. Вони знаходять яйцеклітину і запліднюють її. Відповідно, запліднена яйцеклітина – це вже є зигота. Із зиготи розвивається майбутній гаметофіт. Бачите, все є циклічно і дуже просто, тому що в усіх життєвих циклах вищих спорових рослин воно повторюється. Тобто спорофіт, якщо домінує, він дає гаметофіт, а гаметофіт знову дає спорофіт. Тобто цикл постійно ось такий замкнутий. Окрім того, папоротиподібні, вони дуже гарно розмножуються вегетативно, тобто за допомогою кореневищ. А ми знаємо, згадаємо з вами, що кореневище – це є підземна видозміна пагона.
Представники. Хтось ж відноситься до папоротиподібних, адже ви всі були в лісі і бачили, що папороти в наших лісах є досить багато, і з ними пов'язані велика кількість легенд, особливо цвіт папороті шукають. Але ми тепер з вами розумні і знаємо, що ніякого цвіту папороті не може бути, тому що у них квіток немає. А квітки властиві тільки для покритонасінних або для квіткових рослин. Тому хто відноситься до представників папороти? Це є щитник чоловічий. Щоб запам'ятати, чоловік щитом, значить він захищає. Щитник чоловічий, а беззахисна жінка, безщитник жіночий. Є ще в нас орляк. До речі, молоді листки орляка вживають у їжу. Так, і страусине перо. Тут гарно показано гаметофіт. Оскільки він дрібний, його нереально побачити, під мікроскопом ось така є фотознімка в нас, де побачено заросток гаметофіту. Бачите, тут видно і антеридії, і архегонії. І ось такі дрібненькі у вигляді таких корневих волосків, які виконують їхню функцію, так, функцію невеликих коренів. Це у нас є ризоїди. І значення папоротиподібних. Перш за все, колись давно папороті були у вигляді деревних форм. Наразі майже не залишилося деревних форм папоротей, тому в кам'яно-вугільний період вони домінували. І вони утворили нам поклади кам'яного вугілля. Наступний відділ. Наступним відділом є хвощеподібні. Хвощих подібних так само, як і в папоротиподібних, домінує в життєвому циклі спорофіт над гаметофітом. Але у них дуже цікаві пагони. І ще я дуже хочу зазначити, що у нас існують такі рослини, як біоіндикатори. Рослини-біоіндикатори, які визначають, наприклад, кислотність ґрунтів. Власне, наші хвощі, вони ростуть тільки на дуже сильно кислих ґрунтах. Їх будова спорофіту. Отже, спорофіт складається із пагонів двох видів. Перші пагони зелені, вони фотосинтезуючі, і другі пагони, бачите, вони такі коричневі, і на їхній верхівці утворюється спороносний колосочок. Спороносний колосочок називається стробіл, ще іншим чином. На стробілах будуть формуватися спори. Але справа в тому, що оці зелені пагінці, вони є літні, а власне коричневі, вони є або ранні весняні, або пізні осінні. Ми з вами зараз побачимо, от є весняні пагінці, він кріпиться за допомогою кореневища. Є додаткові корені, система додаткових коренів. Це в нас стебла. Стебла у всіх, у них пустотілі, вони порожні всередині, але у хвощів є така особливість. У них пагони такого ніби суглобчастої будови. Чому? Це із-за того, що у них в вузлах, а ми знаємо, що вузол – це місце прикріплення листка до стебла, у них листки прикріплені мотовчасто або кільчасто. І листочки в них втратили функцію фотосинтезу. Вони видозмінилися і перетворилися на ось такі бурі лусочки. Вони розташовані по колу і, відповідно, створюють таке враження, немов маленькі суглобчики. Міжвузля явно гарно виражені, так, і ось у нас є листочки, спороносний колосочок і бічні пагони. Таким чином виходить, що у нас стебло і бічні пагони, бічні стебла, виконують функцію фотосинтезу замість листків. Як розвивається цикл розвитку? В наших спороносних колосочках формуються спори. Спори формуються ось в таких споролисточках. Бачите, ось такі є споролисточки. Коли спороносний колосочок дозріває, то він ніби відкривається. І оці споролисточки, вони висипають такі красиві спори. Бачите, ось вони ніби з такими ніжками. Це називається елотери. Висипаються спори в ґрунт і проростають вони у заросток, тобто вони проростають у гаметофіт. Гаметофіт також є однодомний, на нижній поверхні формуються антеридії архегонії. Знову ж таки, для їхнього запліднення потрібна вода і, відповідно, на нашому
гаметофіті знову утворюється спорофіт. Але спорофіт він деякий час буде домінувати на, деякий час він буде паразитувати на гаметофіті. Ось показано цикл розвитку і показано, бачите, паразитування нашого майбутнього спорофіту на гаметофіті. Представники, ну їх легко запам'ятати, це не папороті, так? Це є хвощ польовий, хвощ лісовий, хвощ болотній, хвощ луговий. Їх значення заключається в тому, що оскільки в їхніх пагінцях накопичується велика кількість кремнію, їх використовують для виготовлення шліфувального паперу. Окрім того, хвощі використовують в піротехніці. Відділ плауноподібний – це останній відділ вищих спорових рослин. Власне, відділ плауноподібних так само плауни, у них домінує спорофіт над гаметофітом. І почнемо з будови спорофіту. Справа в тому, що тут немає кореневища, тут утворюються такі горизонтальні фотосинтезуючі пагони і так само вертикальні галузисті пагони, на верхівці яких у нас утворюється спорофіт. Спороносні колосочки. Також кріпляться до ґрунту за допомогою додаткових корнів. На спороносних колосочках у нас формуються спори, спори висипаються знову в ґрунт і знову цикл повторюється. Бачите, спори висипаються в ґрунт, вони проростають в заросток або гаметофіт. Заросток, знову ж таки, є однодомний, на ньому формуються, ось бачите, тут є циклітини, тут сперматозоїди, тобто антеридії, архегонії, так? І для них потрібна, знову ж таки, краплинна вода, тобто, щоб пішов дощ. Тоді сперматозоїди запліднюють яйцеклітину, ось вони виходять, вони запліднюють яйцеклітину, і утворюється зигота. З зиготи проростає майбутній спорофіт, і він теж деякий час паразитує на гаметофіті. Власне, до представників плауноподібних відноситься плаун булавовидний, відноситься плаун баронець, його ще просто називають баронець, плаун колючий. Але зауважте, що якщо у папоротоподібних, у хвощеподібний заросток дозріває швидко, то у плаунів він дозріває від 1 до 15 років, тобто це в залежності від умов. На цій території, де дозріває даний гаметофіт, може будь-що відбутися. І повінь пройти сильна, і тваринки якісь так знешкодити цей гаметофіт. Відповідно, із-за такого довгого дозрівання наші всі плауни відносяться до занесені, верніше, до Червоної книги України і охороняються. На цьому наш урок завершений. Я думаю, що ви разом зі мною розібралися у циклах розвитку вищих спорових рослин.